представляти не Київ на Закарпатті, а Закарпаття в Києві. Ну, думаю, що досвід для цієї роботи потрібен. Заходимо вже говорити про те, що всі громадяни, які живуть за кордоном, і предки, яких мали угорське громадянство, вони мають право на громадянство. Угорщина надала дуже велику підтримку у всіх сферах життя. Це ремонт амбулаторії, шкіл, дитячих садочків і допомога у сфері медицини. Привіт усім, це спецпроект «Голосу Карпат», в якому ми знайомимо людей із кандидатами по 73-му округу. І зараз нашим гостем є Василь Іванович Брензович. Здравствуйте. Добрий день. В кількох словах, дуже коротко, про ваш життєвий шлях. Хто ви, звідки ви? Я із Берегівського району, села Запсон, родився в вчительській сім'ї, за фахом історик, кандидат історичних наук, доктор філософії, працював в освіті, після того працював в органах місцевого самоврядування, був головою комітету з питань бюджету обласної ради, з питань освіти обласної ради, заступником і першим заступником голови обласної ради. Останні 5 років працював у парламенті як народний депутат України. Затребувані зараз такі класичні політики, доктори філософських наук, чи потрібно тепер такого молодого? Я думаю, що досвід для цієї роботи потрібен. Насправді потрібен досвід? Так, абсолютно потрібен, тому що, по-перше, потрібні знання, це все ж таки законотворча діяльність. Там треба, по-перше, законопроекти подавати певні, по-друге, знати, що, як голосувати по певним питанням. А саме головне в нашій справі, напевно, це представляти інтереси тієї громади, тих виборців, які тебе туди послали. Значить, займатися не своїми бізнесовими справами, представляти не Київ на Закарпатті, а Закарпаття в Києві. А який ваш досвід, оскільки ви вже 5 років маєте каденцію депутата, що ви зробили фактично для своєї аудиторії? Ну, справа тим, що я, звичайно, що там був у комітеті з питань прав людини і національних меншин. Там виникає дуже серйозне питання в зв'язку з законами про мову, про освіту, особливо про відбойному громадянство. І я при ухваленні цих законів намагався захищати от інтереси саме нашого краю, як багатонаціонального, і такого, що там не дуже багато людей мають воєнне громадянство. Mm-hmm. Я думаю, що ні Конституція України, ні закони України воєнне громадянство не забороняють, тільки для певної категорії людей, для державних службовців, для військових. Mm-hmm. Це дає, розширює можливості наших Закарпаттів, тому я ці речі дуже сильно там відстоював. Також є ці двойні стандарти, що для керівників держави чи для багатіїв це можливо, але простих людей ні. Mm-hmm. Ну і завдячуючи нашим зусиллям, не таким моїм, а іншим, все ж таки це питання зняли з розгляду. А скажіть, будь ласка, чи дійсно у політичних колах Угорщини обговорюється питання надання подвійного громадянства для усього, для всіх жителів Закарпаття, навіть без знання мови? Заходимо вже говорити про те, що всі громадяни, які живуть за кордоном, і предки, яких мали угорське громадянство, вони мають право на громадянство. І там визначається в законі, що треба знати угорську мову, але рівень знання там не зазначається. Так що тут мова йде про елементарні навички цієї мови. Не знаю, що як далі буде, звичайно, але це закон по-любому може в дальнішому змінитися. Але право всіх закарпатців, так як і всі предки, які були громадянами Угорщини, в всьому світі мають на це право. Що ще цікаво обговорювали на зустрічі із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, яка у вас відбулася вчора? Як зустрів Будапешт? Ми вже давні знайомі з прем'єр-міністром Орбаном. Він декілька разів бував на Закарпатті, він переживає за наш край. Ми обговорювали ці питання, які є зараз на сусідці. В основному говорили ми про розвиток прикордонної інфраструктури. Адже основне, одне з самих великих проблем для закарпатців і для України те, що немає дороги, немає відповідного сполучення. За 25 років не було збудовано жодного нового пункту перетину кордону. Ці дороги є вузькі, то, що йде рух транспорту через один міст у цьому Чопі, це надзвичайно мало. Було сказано про те, що це буде розширюватися, то, що намагаються цього року відкрити новий пункт перетину кордону між Новоград-Новоградською в Новоградському районі. Mm-hmm. І до 2022 року
проведуть автобан до кордону України і треба провести переговори з українською владою про те, що тут розбудувати великий пункт перетину кордону і з'єднати цей пункт перетину кордону із трасою Київ-Чоп. І тоді, напевно, ці питання знімуться. Говорить про те, що треба покращити відносини, звичайно, між Україною і Угорщиною. Прем'єр до цього готовий, так що він знає наші проблеми і намагається в цьому допомогти у вирішенні. Багато було зроблено в інтересах Закарпаття. Угорщина дала дуже велику підтримку у всіх сферах життя. Це і ремонт амбулаторії, шкіл, дитячих садочків, і допомога у сфері медицини. Прививками. Так, наша Угорщина допомагає не тільки Закарпаттю, але, так би мовити, і іншим сусіднім областям. Адже це і нормально, це завжди так було. Якщо країна має можливості, так, певні, тоді не може бути так, що от на прикордоні з одного боку живуть більш-менш достойно, з другого боку живуть надзвичайно бідно, особливо у сфері медицини і освіти, адже це приводить до того, що іде масова еміграція, да, з тих частин, можуть виникнути всякі хвороби і так далі. Так що це сусідні країни мають співпрацювати в сфері екології, в сфері медицини і в сфері розвитку і спектури. Це спільний інтерес. До речі, так було і коли Угорщина, між Угорщиною і Австрією, адже Австрія була як країна Євросоюзу більш багата, вона також розвивала прикордонну інфраструктуру. Австрія підтягувала Угорщину. Це так нормально. Це нормальний так. Принцип такий. Для цього округу, для Виноградівщини, Берегівщини, частини Іршавщини, що ще можна очікувати, яких дій у Угорщини і ну, якої допомоги? Ну, ідуть великі проєкти, вони є масштабні. Ми зараз завершуємо от частину ремонту амбулаторії. 14 амбулаторій було відремонтовано за останні 2 роки. Багато садиків, зараз відбудуться ремонти деяких шкіл у Виноградівському районі і бажаємо побудувати великий спортзал в місті Виноградові за Угорською школою. Тобто фактично фінансова підтримка, вона є, вона акумулюється так і вона очікує того, аби бути реалізована. Певний відсоток з угорського бюджету направляється на розвиток інфраструктури прикордоння і Закарпаття отримувало і зараз. Це, наприклад, зараз був буревий у Жолоцькому районі, і там були пошкоджені дома, там школа місцева, і зараз вже виділяються кошти на ремонт шкіл. Так що це буде продовжуватися. Думаю, що це в інтересах наших країн. І Угорщина, так і всі держави, вони намагаються щось допомогти. Не забудьмо про те, що Україна є самою бідною країною в Європі. Вона, на жаль... Неприємно звучить, так? Неприємно, але правда. Але це факт. І є така і можливість, і обов'язок Угорщини от в даному разі такі країни підтримувати. Тому що хоча так, Угорщина теж не саме багата. Країна Європи теж. Ні. Десь 4 рази більше одного чоловіка дохід держави, так що дуже великий відрив, раніше такого не було. І є такий обов'язок, вони допомагають, наприклад, країнам Африки, Азії і так далі, бо це обов'язок, а частину цих коштів направляється сюди. На жаль, я надіюся на те, що скоро Україна все ж таки почне свій розвиток і відпаде потреба в такій допомозі. І буде покращення стосунків, а не погіршення, як ми бачили, зупинялися проєкти. Стосунки є не дуже хорошими. Звичайно, це не зрозуміло чому, адже Угорщина тільки допомагала Україні в останні роки і по безвізовому режиму, і по наближенню до Європи. Ну, справа тим, що деякі керівники нашої держави, вони зацікавлені в тому, щоб відволокти увагу громадян України від соціально-економічних проблем, тому шукають собі ворогів. Зовнішнього ворога знайшли собі, так. Наскільки загалом може бути так, що не буде представника угорців в українському парламенті? Це погіршить відносини, покращить? Як це вплине? Ну, що вплине на це, ну, але держави мають свої інтереси і вони зацікавлені у співпраці. Це треба зрозуміти. Звичайно, що
бажано було, щоб в Лосі також були представлені парламенти, адже нас на Закарпатті 150 тисяч Лосі, і десь за один мандат це потрібно десь 60 тисяч голосів. Так що вполне закономірно. Тобто ви говорите про те, що немає Затисянського виборчого округу? Немає Затисянського виборчого округу, по-перше, по-друге, Берівський розділений нафти. Пане Василю, чому ваша конкурентна перевага перед з іншими кандидатами у народні депутати? По-перше, важко говорити, напевно, про це говорить моя біографія. По-перше, що я вже маю певний досвід такої роботи і мої справи, що було зроблено за останні 5 років в інтересах мешканців нашого краю. По-друге, напевно, перевага я в тому, що я не є бізнесменом, так що я не маю бізнесу з інтересів, які представлятимуть деякі депутати Верховної Ради, і їх легше й тримати в руках. Є блок питань, які я задаю кожному кандидату, який буде участь в інтерв'ю. З одного боку, це про подвійне громадянство, про яке ми вже поговорили, по суті. Також, що ви думаєте про теперішні тарифи на комунальні послуги? Як може депутат на це впливати, як буде голосувати, якщо буде питання? Вони завищені наразі. Нещодавно я говорив з представниками морського уряду, і ми казали, що Україна, зокрема, покупає газ в Україні, в Словаччині, в Швейцарії. Ну, в цих країнах немає видобутку газу. Там покупається той же самий російський газ, але дорожче, чим воно коштує, якщо брати напряму від Росії. Всякі афери проходять, це і так називає Роттердам Плюс. Коли ця пинула електронею, я думаю, що тарифи треба знижувати. І, звичайно, що я би за цю каденцію голосував за це, але жодного разу це не ставилося на голосування. І якщо буде ставитися за урядом, ще вже буду голосувати за. Про заробітчанство, якщо можна кілька слів, як ви думаєте, ну, без вплинути на цю ситуацію? Це вимушена сфера. Звичайно, що тут дуже велика різниця в заробітних платні між Україною і Заходом, в рази. І тому це такий процес, що завжди був і, напевно, і буде. Тільки масштаби. Це забагато зараз вже йде фактично депопуляція і Закарпаття, і України. Масово виїжджають разом з ними. Тобто сюди ніхто не приїжджає? Сюди. А хтось приїжджав сюди? Сюди, напевно, в самобідну країну його не приїжджатимуть. Треба, по-перше, надавати допомогу підприємцям. І маємо, що робиться через фонди, де надали за останні півроки допомогу 5300 підприємцям. І вони вже фактично розвили свій маленький бізнес, і вони тут залишаються разом з цілями. І треба сприяти капітал вкладення для того, щоб держати ваше порядок, були відповідні закони. А ця допомога, вона можливо тільки для тих, хто має угорське коріння? У принципі, більшість закарпатців мають угорське коріння, але то питання було не мови. Це йде по конкурсу для всіх, звичайно, закарпатців. І надіюся, що те, що вона буде розширюватися. Звичайно, що не всі дістаються з тим, що тут обмежені кошти, але це вже велика сила. Які три основні ідеї законопроектів, якісь концепції ви б хотіли в першу чергу, щоб були проголосовані у новому парламенті? Я думаю, що, по-перше, це зниження тарифів. Це основні такі питання, які мають ставитися в парламенті. І для угорського співробітника відміна цих мовних інших законів, які обмежують наші права. І надання децентралізації, надання більше прав органам місцевого самоврядування. Щоб гроші залишалися в громадах і гроші мають залишатися на місці. І питання, які є, має бути вирішуватися на місці. Питання з центру тут, побудова якоїсь там школи чи дитячого садку чи дороги, все вирішується в Києві. І це погано. Кілька порад, можливо, молодим людям, які, ну, оскільки у вас вже великий життєвий досвід, як писати вершин, які принципи вам допомагали, які принципи передаєте своїм дітям, онукам? Ну, по-перше, думаю, що освіта, я сама вижив. По-друге, що треба велике свою честь і не продавати себе. Можливо, підкуп голосів зараз на цьому кругу? Безумовно, вона робиться. Вже робиться. Робиться. Да. Це заважає вам як кандидатом? Безумовно, і це от нелегально і негарно. Підкуповуючи голоси чи виставляє
клонів або фамільців. Думаю, що це нелегантно і це приведе результат виборів. Якщо їх будуть демонтрибувати, треба залишити, щоб вибирав серед нас народ і треба боротися чесними методами. Останні 30 секунд, що би ви хотіли сказати людям, якусь нову ідею до вас? Ну, треба піти всім на вибори і подумати над тим, що хто може представляти там ваші інтереси у Верховній Раді. Інтереси Закарпаття в Києві, а не Києві на Закарпатті. Це був Василь Бринзович, кандидат по 73-му округу з центром Виноградові. Я Василь Кіший, спецпроект «Голосу Карпат», який розповідає людям про те, хто висуває свою кандидатуру і хоче представляти інтереси громади від свого округу.